Директорку згорілого одеського коледжу Любов Кочергу підозрюють у недотриманні пожежної безпеки та службовій недбалості. Розповіла, чому у закладі не було пожежної сигналізації. В 17-му році, коли случилась Вікторія, було багато писем від всіх інстанцій об оборудованні сигналізації. Я вначале пообщалась со всеми организациями, которые могли нам установить такую сигнализацию. Стоимость обозначили от 2000 гривен. Стоимость. От 200 тысяч. Да, от 200 тысяч гривен. Я сразу же написала письмо у министерства. Мне надо было знать, какую точно просить, но не было положительных ответов. Сторона обвинувачення вимагала для Любові Кочерги домашнього арешту на 60 діб. Аргументував прокурор Євген Антощук тим, що це допоможе уникнути ризиків під час розслідування. Ризики стосуються того, що підозрювана є директором безпосередньо коледжу, у якій сталася пожежа, і вона має змогу впливати на працівників коледжу, на студентів, які наразі є свідками та потерпілими у кримінальному провадженні. Крім того, як директор коледжу, вона може спотворювати будь-які, знищувати, сховувати документи, які залишилися на сьогоднішній день, які вказують на ті обставини, які, за яких сталася пожежа, щодо причин пожежі та щодо подій безпосередньо 04.12.2019 року. Сторона захисту була проти домашнього арешту. Казали, Любов Кочерга має погані фізичне та психічне здоров'я. Під час засідання до залу суду приїжджала швидка допомога. 48-47. Суд залишив Любов Кочергу під цілодобовим домашнім арештом до 8 лютого 2020 року та відсторонив від виконання посадових обов'язків на 2 місяці. Адвокатка підозрюваної Юлія Єпіхіна сказала, чи будуть подавати апеляцію, не визначилися. Ми почитаємо ухвалу і рішення. Риски не відповідають, вона на протяжении всього досудебного слідства являлась на допроси, нічого не робила такого, що помешало бы следствию каким-то образом расследовать дальше. Каждый день находилась на совещаниях, на нарадах, допросах. Вы видите ее физическое состояние, что она не может ни на кого влиять. Дата наступного засідання наразі невідома. Олександра Мельниченко, Олександр Хан. Новини на Суспільному. Одеса.